Глибока тилова логістика і литовища ворога – все це опиниться і вже, судячи з усього, опинилося під великою загрозою, бо є ракети «Атакамс». І є вони не лише на 165 кілометрів, а очевидно і на 300. Аналітики Інституту вивчення війни вже подумали, поміркували і розповіли, по яких цілях можна буде вдарити «Атакамсами» більшого радіусу дії. В інституті зауважили, що найбільша ефективність буде, якщо удари цими ракетами координуватимуть з наземними операціями Збройних сил України. Ракети «Атакамс» в руках ЗСУ можуть послабити російських окупантів, їхню логістику, а також розгатити, розбити, знищити вщент, рознести аеродроми і військові склади на території Російської Федерації. Але для України вони матимуть оперативне значення за умови підсилення цих ударів наземними операціями. Таку думку, зокрема, висловили аналітики Інституту вивчення війни в своєму свіжому звіті. Вони нагадали, що президент США Джо Байден оголосив 24 квітня, що Штати почнуть надсилати військову техніку Україні через кілька годин після підписання закону, що він, власне, вчора і зробив. Він його підписав історично, сказав, що це для нас зараз історичний вибір, історичний момент. Ми будемо дбати про безпеку світу, безпеку України, показувати, що ми поруч з нашими друзями до перемоги. 68 мільярдів доларів, нагадаю, передбачає цей пакет. Мільярд з нього вже прямує до України. А дещо вже й попрямувало ще до цього. Аналітики зауважують, що американська допомога може прибути на фронт протягом наступних кількох тижнів, тобто раніше, ніж на те очікували, ніж те планували, ніж на те розраховували росіяни. Ситуація на фронті погіршуватиметься доти, доки ЗСУ не отримають і не почнуть використовувати військову техніку. І найближчим часом українським військам все ще буде важко захищатися від російських військ поблизу Часового Яру і на північний захід від Авдіївки, вважають експерти. Водночас наголошують, надходження «Атакамс» з більшого радіусу дії вплине як на російську логістику, так і на використання ворогом авіації. Життя окупантам ускладниться, а як саме, почуємо висновки аналітиків ЄСВ. Надходження ракет великої дальності «Атакамс» дозволить ЗСУ послабити російську логістику і загрожувати російським аеродромам у глибокому тилу. Хоча місяці затримки, можливо, дали російським військовим час підготуватися до ударів ракет «Атакамс». Крім того, поява «Атакамс» також може становити загрозу для російських складів боєприпасів у тилових районах і змусити командування вибирати між укріпленням існуючих складів і подальшим роззосередженням складів по всій окупованій Україні. Українські удари по російських об'єктах логістики або авіації в глибокому тилу матимуть оперативне значення, але тільки якщо українські сили успішно скоординують їх з наземними операціями, щоб скористатися слабкістю противника після удару. Нагадаю, що українські сили завдали ударів ракетами «Атакамс» по російській військовій базі вже в тимчасово окупованому Криму та невизначені цілі на схід від Бердянська. Принаймні, про це говорить Інститут вивчення війни. Вони називають другий об'єкт, проти якого ЗСУ могли використати ракети «Атакамс», які таємно були передані Україні Сполученими Штатами, ще виявляється в березні. Йдеться про російську систему ППО С-300 під тимчасово окупованим Бердянськом Запорізької області. За словами американського військовопосадовця, українські сили завдали ударів ракетами «Атакамс» по російській військовій базі в тимчасово окупованому Криму та по цілі на схід від Бердянська. ЄСВ пише, що на геолокаційних кадрах, опублікованих 23 квітня, видно, як українські війська завдають ударів по кількох радарах російської системи ППО С-300 на південний схід від окупованої Волновахи, що на північний схід від Бердянська. Українські військові поки не підтверджували цей удар. Нагадаю, напередодні стало відомо нам всім, що Сполучені Штати Америки таємно, хитро і ось так вдало передали Україні ракети «Атакамс» із радіусом дії до 300 кілометрів, включивши їх до того пакету допомоги на суму $300 мільйонів, який Джо Байден затвердив 12 березня. Про це писала принаймні агенція Reuters із посиланням на неназваного американського чиновника. За словами цього чиновника, Україна вперше застосувала ці ракети 17 квітня, завдавши удари по військовому аеродрому в тимчасово окупованому Криму, то був Джанкой. Видання «Політіко» писало, що далекобійні ракети були застосовані вже двічі. За словами чиновника, на якого посилається вже медіа «Політіко», ще одного удару було завдано зовсім нещодавно по розташуванню російських військ на схід від Бердянська. «Голос Америки» з посиланням на неназваного представника Пентагону також підтверджує, що далекобійні ракети «Атакамс» були надані в березневому пакеті допомоги. Співрозмовник Reuters стверджує, що в адміністрації Байдена довго сумнівалися, чи передавати Україні ракети з дальністю до 300 кілометрів. Пентагон побоювався послаблення військового арсеналу США, а також того, що Україна використовуватиме ці ракети для ураження цілей в глибині Росії. До зміни позиції Вашингтона призвело використання російською армією північно-корейської
європейських ракет та удари Росії по найважливіших об'єктах української інфраструктури, які, нагадаю, посилилися десь з 20 березня. Ми попереджали Росію про ці речі. Вони відновили свої атаки, каже джерело Reuters. От тепер і мають. Рішення про надсилання далекобійних АТАКМС, як пише Reuters, Байден ухвалив, що всередині лютого. Білий дім вважає, що надання атакамсів може дати Україні новий імпульс у війні, змусивши Росію відсунути далі критично важливі пункти командування та інші цінні об'єкти, наприклад, авіаційні, пише Політіко. Пентагон підтвердив інформацію про те, що в минулому місяці передав частину ракет атакамс Україні, і Байден схвалив цю передачу непомітно для російського ворожого ока в лютому.